Пам'ять про Яцека Куроня у Львові відкрили інформаційну таблицю, присвячену видатному учаснику польської антикомуністичної опозиції, прихильнику України та польсько-українського порозуміння між людьми і народами Яцеку Куроню. На площі поблизу генконсульства Польщі також встановили лавочки, облаштовано додаткову доріжку для матерів із візочками та маломобільних груп людей, засіяли траву. На відкриття інформаційної таблиці до Львова приїхали дружина Яцека Куроня, Данута Куронь та віце-маршалок Сенату Польщі. Це гарне місце передає ідею, яку ціле життя ніс Яцек. Люди мусять зустрітись і мусять говорити. З тої розмови, з тої зустрічі йдуть добрі речі. Треба дружити. Якщо ми не будемо дивитись на світ так, що він наш спільний, то той світ не виживе. Яцек Куронь був проти пропаганди, проти думок, що навколо маємо лише ворогів. Він говорив, що це неправда, що маємо також друзів, маємо народи, з якими нас єднають віки спільної історії.